Велика криза. Депутати складають мандати та тікають із Ради. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що наразі у парламенті ситуація гірша, ніж була до початку повномасштабного вторгнення. Причина – проблема з єдністю. У зв'язку з цим країні може загрожувати парламентська криза через депутатів, які відмовляються виконувати свої повноваження. З парламентом взагалі велика криза наближається, тому що в мене тільки у фракції 17 є заяв на складання мандата. Тобто в нас уже 401 людина в парламенті. Ще одну точно відпустимо за медичними обставинами. Буде 400 осіб. 226 людей – мінімально необхідна кількість для ухвалення рішення. І, як каже Арахамія, із 400 осіб буде важко збирати. Це абсолютний антирекорд. Але не слугую єдиною. Голова фракції додав, що в інших партіях також є люди, які хочуть піти.